Традиційно сезон у Смілянському міському парку культури та відпочинку відкривається 1 квітня. Яку роботу проведено за рік з підготовки цього об'єкту до роботи у весняно-літній період, звітували перед членами виконавчого комітету. Міський парк культури – це найбільш масовий заклад культури. Він є пам'яткою садово-паркового мистецтва, охороняється державою, має статус природо-заповідного фонду і має територію 33,2 гектари. Робота міського парку культури вона поділяється на дві частини. Як заклад культури – це проведення культурно-масових заходів, культурно-дозвілева діяльність. Ну і, звичайно, як природозаповідний фонд – це благоустрій території парку. Саме в літній період проводиться безліч культурно-масових заходів. Це і такі основні свята до державних свят, до професійних, народних свят. Ну і, звичайно, робота атракціонів, які придбали парк за кошти міського бюджету, за кошти спеціального фонду, які надходять від господарської діяльності парку. Це також робота атракціонів, які приїжджають до нас. Ми надаємо в оренду територію. Це гастролюючі колективи, цирки, ну і таке інше. І також є практика вихідного дня, суботи, неділі. В штаті у нас був до останнього часу культорганізатор, які проводили ігрові програми для діток, також дискотеки для молоді під час Дня молоді, Дня незалежності. Ну і для людей такого середнього віку також ми проводили дискотеки 80-х. Це такий був масовий популярний захід, який, я думаю, приживеться. І коли знімуться карантинні обмеження, ми також будемо проводити ці заходи. Найбільш такі масові свята – це до Дня Конституції, до Дня Незалежності. Ну і, звичайно, це День міста. Однією такою великою локацією це є територія парк. Не сказала про Івана Купала також. Дуже таке масове свято, яке люблять наші сміляни. І масово воно відзначається щороку. Обласне управління культури, обласний центр народної творчості, вони теж дуже люблять це місце, і воно стало місцем проведення обласних свят. Саме на День міста ми запрошуємо, і були проведені обласне свято духової музики, свято танцю, свято фольклору. Ну і в 2019 році вперше було проведено міжнародний фольклорний фестиваль. До нас завітало дуже багато гостей з різних країн. І, зокрема, тут на фотографії є колектив з міста Йонова, місто-побратим, наше місто-побратим із Литви. Силами працівників парку було відремонтовано танцювальний майданчик, який довгий час стояв занедбаний, розрушений. Ми довго просили кошти, а потім зібралися, підібрався такий колектив гарний в міському парку культури, який очолила Вікторія Володимирівна, і вони своїми силами відремонтували цей майданчик, на якому також у нас проводяться різноманітні заходи. І друга така велика частина, що складається робота парку – це благоустрій території. Це величезна робота, яку проводять працівники парку. На сьогодні це 10,9 одиниць. Чим займаються люди? Ну, це благоустрій території, це прибирання від що сьогодні, на сьогодні вже зроблено. Це верхня частина, повністю прибрана від листя. Також це очищення озер, обрізання гілок, очищення від омели, переведення у порядок адміністративні будівлі, які знаходяться на території парку, господарський двір, насадження дерев, нових клумб і так далі. Території парку також подарували міський голова в свій час статуї, такі не зовсім хороші порядні громадяни, які постійно їх нищать, і працівникам парку доводиться постійно приводити їх у порядок. На сьогодні теж є такі дві статуї, які не можемо ми знайти. От били частину, яку не можна знайти, а так то взагалі вони відремонтовані, заклеєні, побілені. Також відремонтований фонтан, який знаходиться на центральній частині парку. Розбиті нові клумби. В минулому році було висаджено 100 троянд. Це за кошти, можна сказати, особисто директора парку, яка подарувала їх парку. А також різноманітні інші квіти. На сьогодні парк співпрацює із мешканцями міста. Зачасту нам телефонують і у відділ культури, і в парк, просто пропонують квіти, пропонують рослини.
от, які ми або привозять, або ми самі забираємо і їх висаджуємо. Також було силами парку виготовлено і встановлено декоративну ковану альтанку. В минулому році теж було виготовлено нову фотозону. Було встановлено дитячий ігровий майданчик із дерева, виконаний в етнічному стилі. Парк охороняється, звичайно, тому що тут є майно, яке стоїть на балансі відділу культури і є власністю міської ради, тому на сьогодні у нас працює два сторожа, це через день. Ну, звичайно, цієї охорони мало, тому що в нічний час, ну, зачасту все-таки нищили і статуї, і рослини. І у нас не вистачало вхідної частини воріт і частинки там огорожі. То теж силами працівників парку за кошти спеціального фонду було виготовлено і встановлено огорожу, що значно зменшило оці варварські дії, хуліганські дії. За кошти і міського бюджету, і спеціального фонду були придбані і встановлені атракціони. Це в 2019 році. Да, ну, ними теж продаються квитки, які облікуються у нас в бухгалтерії, і вони йдуть на спеціальний фонд парку. Також проводяться роботи щодо догляду за нижньою частиною парку, що іменується «Долина озер». У нас по нижнім озерам. Фонтани ви зробили, вони працюють вже в цьому році, так? Ну, зараз насоси демонтовані на зимовий час. Угу. Будуть монтовані, мабуть, в травні місяці, але зараз вода холодна, працівники не можуть туди просто технічно попасти. Ну, озера взагалі потрібно капітально почистити, тому що там дуже мулу багато, і за цього ну, фактично постійно вони заростають. Вони їх чистять, ну, буквально вистачає на 3 на дні на тиждень. Ну, знову вони поверхнева санітарна чистка, вона не дає такого результату, тому що вони вже замулені. Вони будувалися ще в 50-х роках, і така інженерна конструкція, вони є різного рівня. З озера те, що вище, перетікає вода в нижнє озеро, і вода набирається в першому озері за рахунок джерел. В зв'язку з тим, що ці джерела замулились, вони стають практично стала вода, немає перетоку, і через це вони починають перетворюватись на болото. Тому для того, щоб здійснити ці роботи, в зв'язку з тим, що ми є природозаповідним фондом, ми втручатися туди просто самовільно не можемо. Це колосальні штрафи, да. Тому для цього треба виготовити проєкт, який виготовляють водні ресурси в Черкасах. Ну, для цього ми вже розпочали роботу, ми пишемо програму екологічну, яку ми хочемо включити в обласну екологічну програму, де ми зможемо скористуватися коштами державного бюджету, які виділяються на екологію. Також окреслила начальник відділу культури, за які кошти обслуговується і працює міський парк. В сумі 1 855 000, а саме оплата праці, оплата комунальних послуг. Ну, взагалі парк фінансується на заробітну плату, на комунальні послуги і на енергоносії. Фактично утримання парку здійснюється за рахунок спеціального фонду. У 18-му, те, що заробляє парк, у гарні часи, коли працювали атракціони, коли заїжджали до нас гастролюючі колективи, це було порядка 170 тисяч. Скільки вони заробили у 18-му? У 19-му році 155 тисяч. І в 20-му році, коли вже були карантинні обмеження і до нас не приїжджали ні цирки, не було атракціонів, то це було 50 тисяч. Звичайно, ну, дуже нам складно в цих умовах карантинних працювати, кошти фактично не надходять до спеціального фонду. Ну і, звичайно, за кошти міського бюджету в 20-му році було здійснена обрізка дерев, видалення аварійних дерев, придбання атракціонів. Також спонсори, ну, був такий грантовий проект мешканця нашого міста спільно з парком. Вони виграли атракціони на 50 тисяч і подарували їх парку. Наразі вже також відновлено відеоспостереження на території міського парку. Працює і громадська вбиральня, доповіла керівник відділу культури. На сьогодні квиток коштує 4 гривні. Дітки і люди такого поважного віку, тобто там бувають безкоштовно, ну а для всіх інших містян 4 гривні. Чи можемо зробити громадську вбиральню безкоштовною для всіх? Як скажемо. Так. Да.
Просто з цих коштів невеличких, яких ми виручаємо, ми маємо можливість придбати мийні засоби. Міський голова публічно заявив, що єдина у місті громадська вбиральня має бути безкоштовною для смілян. Я вас просив би встановити, для збереження майна, встановити там відеонагляд перед входом вбиральню, зробити вбиральню безкоштовною. Людина нехай працює так, як і працювала робітником з благоустрою, буде більше роботи, вона не буде заглядати на ті двері. А миючі засоби, які там треба, ви, будь ласка, зверніться з листом до міського бюджету, я думаю, ми забезпечимо миючими, дезінфікуючими засоби громадську вбиральню, яка в нас єдина на сьогоднішній день в центральній частині міста. І тому і моя особиста думка, я не знаю, чи підтримують мою суб'єктивну думку, зробити цю громадську вбиральню безкоштовною. Єдине, прибирати її там згідно графіку, якого там потрібно. Ми буваємо в інших містах, в багатьох містах, в туристичних, курортних, не громадських вбиральних парках. Чистенькі, гарненькі і безкоштовно для всіх відвідувачів. Також процвітували скульптор-мійці, постійно шукають шляхи і можливості, щоб заробляти кошти та робити міський парк ще більш охайним і привабливим. Ну і взагалі парк, я забула сказати, що вони, окрім того, ще пишуть дуже багато проєктів. Цей проєкт був поданий на ДФРР «Теплиця» і придбання техніки спеціальної. Це екологічний проєкт, цей проєкт на озеленення, який з дітьми був, який я ще не забула сказати. На атракціони. Проєкт на атракціони, ось креативна економіка буквально ось теж подали на атракціони. Ну, тобто постійно шукають якісь додаткові кошти і працюють в цьому напрямку. А так, то на наші кошти, які залишаються, ми завжди там економимо або на теплі, або так, така практика була в 2020 році, то ми їх якраз купляємо за них атракціони. Кожен рік ми поновлюємо наш базу атракціонів, і кожного року ми щось новеньке підкупляємо, для того, щоб була можливість заробляти знову ж таки кошти на той самий спеціальний рух. Ну, в зв'язку з карантином ми зараз ж немає у нас нікого, гастролюючих немає, цирків немає, атракціонів немає. Ну, тобто ми в минулому році були дуже обмежені в цьому рік. 2020 був складним для всіх і працівників культури також. Тож у травні мріють про повномасштабне відкриття весняно-літнього сезону у міському парку. З радістю тут чекають на всіх відвідувачів і готують для них цікаві локації.